У селі Нове зафіксовано випадок африканської чуми свиней. Загибель тварини відбулася на приватному подвір'ї. Поступило обращение гражданина о том, что пал поросенок. В данном хозяйстве содержалось 13 голов свиней. При расследовании эпизоотическом установлено, что до этого, недели позже, тоже был падеж, но сокрыт гражданином, то есть в известность службу не ставило. Матеріал загиблої свині був досліджений у Дніпропетровській лабораторії. Там ми виявили ДНК вірусу африканської чуми. Більш детальні аналізи тривають. Дальнейшие исследования, то есть выделение самого вируса, его типизация проводится Академией наук, институтом, который занимается данными возбудителями. То есть мы ждем вторую экспертизу с этого научного исследовательского института, хотя наличие ДНК у животного уже подразумевает карантинные ограничения. Всього у домогосподарстві, де зафіксовано недугу, вирощують близько 15 голів свиней. Після обстеження у них також виявили ознаки небезпечної інфекції. І встановили, що температура перевищає норму 45 градусів Цельсія, то, що перевищення температури йде по свині. Свині вялі, без особливих життєвих таких, угнітюрне состояние. При вскрытии у нас было, конечно, визуально подозрение и по клинике, что мы предполагали, что такой вариант может быть, но надеялись на лучший исход. У зв'язку з цим на території Нового введено карантин. Він також розповсюджується на 3-кілометрову зону від села. Таким чином карантин запроваджено у населених пунктах «Зелене», «Станція» та «Щинак», «Лісопитомник». В цих селах буде проведено облік тварин, в подальшому їх утилізують шляхом спалювання. В зоні карантинної составом комісії, в яку входять представники адміністрації, поселкового совету, нацполіції, ветеринарної служби, проводиться актування конкретно по дворам, по головня, що має хазяїн. С определением его веса, возрастной группы, для чего? Законом Украины и постановлением Кабмина предусмотрена компенсация денежная за свиней, которые подвергнуты будут уничтожению. Карантин передбачає обмеження щодо обігу м'яса та інші запобіжні заходи. З зони карантину запрещено вивоз до... Вывоз и увоз животных, кормов, подстилочного материала и все прочее, вплоть до того, что и птицу не разрешается вывозить. Під загрозою інфекції знаходяться і населені пункти в 20-кілометровій зоні, в тому числі і Мелітополь. Делаємо опис животних, які там содержаться. І якщо в течение 40 днів там не буде вспышки нової, то ці животні будуть на м'ясо перерабатуючі предприятия. Это в зоне 20 километров. Они не уничтожаются, они сдаются на мясоперерабатывающие предприятия. Пока они все не сдадут, карантин будет продлеваться и продлеваться. И зона будет считаться неблагополучной. До 20-кілометрової зони можна завозити м'ясо із благополучних щодо африканської чуми територій, але тільки при наявності всіх документів. То розрішається поставка м'яса, м'ясопродуктів, відповідно, з наявністю ветеринарних документів, супроводительних документів, якості та промислового виробництва. В управлінні Держпродспоживслужби в Мелітопольському районі наголошують, що всім необхідним для ліквідації наслідків спалаху чуми забезпечені. На сьогоднішній день відслужба технічно готова. Є средства у нас на перші 2 тижні, є працювати, остальне ми будемо покупати по мірі необхідності. Спеціалісти управління Держпродспоживслужби в Мелітопольському районі підкреслюють, що збитки від утилізації тварин обов'язково будуть компенсовані з районного бюджету і закликають населення не приховувати кількість тварин на приватних подвір'ях.